мої, бідні мої діти, слухайте мудрі слова, слухайте слова безсторонні з уст Великого Духа. З'єднайте тотеми і знаки родів, з'єднайте роди і племена. Виступіть роди білих, як ріка та басейн. Коли ми повернулися, Танто взяв мене до свого намету. Над долиною лунала пісня смерті. Але я був такий змучений, що поївши тої ж миті, поринув у важкий мертвий сон, сон без сновидінь. Проте спати довелося недовго. Танто розбудив мене, торсаючи за плече. Мабуть, була вже пізня ніч, бо затихла навіть жалобна пісня. Проте в братовому наметі палало невеличке вогнище, сам же брат і Тінгліт були одягнені, наче серед білого дня. Я на силу отямився. Часом зі сну повертаєшся, мов із довгої дороги або з іншого життя. Власне, і зараз мені здавалося, що я десь дуже далеко, в чужому, але спокійному світі. Остаточно мене розбудив тільки чудовий запах смаженого м'яса. Я схопився на ноги і здивовано глянув на Танто. Перед сном ми вже раз їли. Що означав цей нічний банкет? Адже батько суворо звелів заощаджувати їжу, аж поки можна терпіти. Танто, розбудивши мене, сів біля вогнища поруч із Тінгліт, яка смажила м'ясо так спокійно, начебто його запасів могло вистачити навіть на найдовшу зиму. Обоє якось дивно позирали на мене. Якоїсь миті мене огорнув страх, ніби подих холодного вітру. «Сад оку», – обізвався Танто, – «сядь біля мене». «Слухаю тебе, Танто». Я сів напроти Тінгліт, гріючи коло вогню змерзлі руки. Як чудово пахло печеня. Але я вирішив, не їстиму. Страх заступила злість. «Я не їстиму». Танто нетерпляче махнув рукою. «Я збудив тебе не для того, щоб їсти». «То й гаразд». Брат усміхнувся. Він помовчав хвилину, глянув на Тінгліт. Вона відповіла йому усмішкою, в якій проте було щось чуже, наче прихований страх чи біль. Танто простягнув до мене руку. «Ти підеш зі мною?» «Куди?» «Через скелю орлів». Я поворушив губами, але не міг нічого промовити і тільки кивнув головою. Танто вів далі. «Слухай мене уважно. Білі замкнули нас у долині солоних скель. Коли нічого не зміниться в нашому житті, її називатимуть інакше – долина смерті шиванезів. Уся долина стане печерою мовчазних воїнів. Хто розкаже про нас людям? Шакали та стерв'ятники?» «Мовчи, Танто!» – благально прошепотів я. «Це зробили білі», – повторив він, немов не чуючи мого прохання. «А ти і я – сини білої жінки». «Танто!» – скрикнув я. Танто підвищив голос. «Так, ми сини білої жінки, і наша мати була тут сьогодні. Вона була тут, коли ти спав, і принесла ведмежого м'яса». Мати сказала так: «У жилах моїх синів тече кров білих і червоних людей. Мої сини несуть на своїх плечах разом зі мною всю велику провину білих людей перед племенем шиванезів, всі їхні злочини і зради. Тому мої сини, – наказала наша мати, – мусять іти і рятувати вільне плем'я від смерті й голоду. А перед дорогою нехай підкріпляться ведмежим м'ясом, як воїни, що йдуть на бій». «Мати була тут?» – запитав я. «Так», – тихо відповіла Тінгліт. «Слухай мене, Сатоку», – твердо повторив Танто.
Злі духи скинули дві великі снігові лавини і забили батька Овасиса та хороброго жовтого мокасина. Але зараз ці духи не мають більше ні снігу, ні сили, щоб знову вбивати людей. Рада старших вирішила, що під скелею орлів не слід шукати дорогу в пущу. Проте цю дорогу вказує нам Овасис. Його дух захистить нас і проведе безпечними стежками. А батько? Ніхто не повинен нічого знати. Ми підемо всупереч наказу вождя і ради старших. Підемо тільки вдвох, бо тільки в нас двох тече кров білих, і тільки ми двоє несемо на собі їх провину. Раптом у цю мить я наче знову побачив білу хмаринку на перевалі і маленькі людські постаті, що зникають у ній. Я простягнув руку над вогнищем, полум'я торкнулося моїх долонь. «Ми спокутуємо цю провину, Танто», – сказав я. «Спокутуємо її, якщо навіть загинемо». «Не загинете», – промовила Тінгліт. Від цієї миті ми майже не розмовляли. Їли теж мовчки. Тінгліт навіть не доторкнулася до їжі. Поки ми підкріплялись, вона ще раз оглянула наші снігові лижі, натерла ремені рештками жиру, зашила розірваний рукав моєї куртки. Ми з'їли дуже небагато, лише стільки, щоб відновити сили і відігнати втому. Решту м'яса взяли на дорогу. Наш час настав. Ми одяглися якомога легше. Кожен із нас узяв з собою по два браслети з жовтого металу. Одну пару подарувала наша мати, друга була власністю Тінгліт. Коли навіть один з нас загине, вирішили ми, другий мусить іти далі до товстого купця і просити в нього допомоги. Я, правда, ще ніколи в нього не був, але знав дорогу до Ведмежого озера, де жив товстий купець. Зрештою, він вважався хорошою людиною. В його жилах текла наша кров. Мати товстого купця була індіанкою з племені Крі. Особливо дружив він із сивашами, два роди яких перебували зараз разом з нами в долині Салоних Скель. Торгував він переважно шкурами, які приносили йому сиваші і шиванези. Танто, як батько Йовасис, був переконаний, що товстий купець допоможе нам. Та чи дійдемо ми до нього? Коли ми вийшли з намету, ніч була чорна, мов випалений ліс. Північ тільки минула. На щастя, знову вдарив мороз і відігнав теплий подув вечірнього вітру. Табір міцно спав. Ми обійшли його кружним шляхом, аби нас не почули собаки. Коли ми ступили на стежку, що вела до скелі орлів, я озирнувся. В глибокій темряві миготів вогник, ніби червона зірочка. То на порозі намету стояла Тінгліт. Хоч вона й не могла нас бачити, я махнув їй рукою і беззвучно прошепотів слова прощання. Танто ж, не оглядаючись, ішов попереду повільним, але широким кроком, як людина, що рушила в далеку дорогу. Він не поспішав. Ми йшли по слідах Овасиса, жовтого мокасина і малого пугача. У нас теж попереду багато часу на дорогу. До підніжжя величезного узір'я, на вершині якого бавовнів білий силует скелі орлів, ми підійшли тоді, коли на сході трохи посіріло. Тут Танто зупинився, став обличчям до скелі орлів і підняв угору руки. «Батько Овасис!» – гукнув він. «Батько Овасис!» Мене пройняв дрож. На його клич відповіла луна, що покотилася долиною. Здавалося, це не луна, а далекий голос воїна. Голос, приглушений досвітньою пітьмою, відповідає на клич Танто. «Батько Овасис!» – повторив Танто. «Вислухай своїх синів. Кличуть тебе Танто і Сад-Ок із племені шаванезів, з роду Орла. Ти сам дав нам імена. Сам забрав нас із рук матерів і провів крізь пущу й гори. Ти стежив за нашими кроками, учив своєї мудрості. Тепер ми приходимо до тебе, батько Овасис. Допоможи нам пройти через скелю орлів. Віджени злих духів. Ми йдемо по твоїх слідах, щоб повітувати
брати плем'я шиванезів і два роди сиваші. Допоможи, батьку Овасес. Відповідав далекий відгомін. Танто опустив руки і ступив на узгір'я скелі орлів. Я пішов за ним. Світанок застав нас на чималій висоті над долиною. Дорога не була важкою, бо її проклали шиванези, які вчора йшли на гору, щоб рятувати засипаних лавиною братів. Танто і далі простував попереду, але тепер він часто озирався, щоб перевірити, чи встигаю я за ним. Зрештою він уповільнив ходу, хоча схил був ще не дуже крутий, а сліди, по яких ми йшли, велися зручною і безпечною дорогою. Ми мовчали. Пухкий сніг скрипів під ногами. День видався ясним. Хмари втратили свій понурий сірий колір і виблискували сріблом, наче риб'яча луска на сонці. Сильний мороз, здавалося, ще міцнішав. Я йшов, не піднімаючи голови, не дивився навколо, а тільки втупився поглядом у сліди під ногами. Котрі з них були слідами лиш Овасеса. Я бачив його обличчя, блиск темних, глибоких очей. Може, навіть чув голос учителя. Голос без слів, відгомін. Так, як ніби хтось розмовляє за стіною намету. Він вів Танто і мене лісовими стежками, через річки й озера, по всіх дорогах нашого життя від того дня, коли ми залишили материн намет. Не минуло ще й двох днів, як він зник на наших очах у білій сніговій хмарі. І все-таки наш учитель знову вів нас. Ми йшли по його слідах, ставили свої лижі на ті місця, що їх протоптала його нога. Він і зараз лишався нашим заступником. Щоб одігнати лиху долю від останнього вільного племені, він вів нас сьогодні смертельно небезпечною дорогою, такою близькою до дороги сонця. І скільки разів виникала перед моїми очами біла хмара, що знялася під скелею орлів, скільки разів страх охоплював мої думки, стискав серце і горло, стільки разів я кликав на допомогу учителя. Його суворий голос і погляд наймудрішого з друзів. Ми вже пройшли чималий шмат дороги, коли Танто вперше зупинився відпочити. Тоді я глянув навколо себе, на велику долину солоних скель, подивився вгору. На тлі сріблястої пелени хмар виразно вимальовувалася величезна біло-сіра скеля орлів. Вона нахилилася до нас, ніби погрожувала і ніби щось обіцяла. Я дивився на неї з ненавистю. Вона була ворогом, убивцею Овасеса і жовтого мокасина. Досі я не боявся на неї дивитися. Боявся, що мене здолає мій власний страх, що я злякаюся погроз злих духів гір. Але зараз у моєму серці вже не було місця тривозі. Я знав, що тепер я просто ненавиджу цю скелю за смерть Овасеса і жовтого мокасина і буду з нею боротися, як рівний з рівним. Танто вділив собі і мені по невеличкому шматку м'яса. Зручно вмостившись на плоскій брилі, ми жували соковиту, ще не замерзлу ведмежатину. Раптом Танто показав на щось рукою. Я підвівся. Над нами плавно злітав зі скелі орлів великий птах. Він летів у бік долини, але пориви зустрічного вітру швидко повернули його до гір, і він, поволі махаючи крилами, зник за сніговою вершиною саме там, де мав бути перевал. Ми перезирнулися. Це був знак? Добрий чи поганий? Тільки гірка ягода міг відповісти на це запитання. Він пояснив би нам, чи птах був посланцем духів гір, чи посланцем Овасеса, що вказував нам дорогу. В очах Танто, так само, як і в моїх, надія боролася з неспокоєм, відвага з тривогою. Проте обидва ми розуміли одне. Що має статися, хай станеться якнайшвидше. Не зволікаймо. Ходімо вперед.
Ми знову стали на лижі і вирушили в дорогу. Я не відчував навіть і сліду втоми. Їжа додала мені свіжих сил, і я трохи прискорив ходу, змушуючи в свою чергу і Танто йти швидше. Тільки коли він гнівно озирнувся, я знову пристосувався до ритму його повільних, але наполегливо рівномірних, обережних кроків. Дорога, зрештою, ставала дедалі важча. Щохвилини шлях перетинали стрімкі підйоми. Хоч ми йшли по протоптаному сліду, нога щораз частіше осувалася на крутих схилах, щораз частіше випиналася з-під снігу гостре каміння. Треба було зважати, щоб не поламати лиш. Коли на якусь мить я озирнувся назад, то мало не скрикнув. Переді мною відкрився краєвид майже всієї західної частини долини. І там, між двома кам'яними стінами, що сходилися в долині, я побачив маленькі цятки наметів, димки, які знаки руху і життя. Я сприйняв усе це, наче благословення своїх близьких. «Сад-ок!» Гнівний, хоч і тихий голос Танто повернув мене до дійсності. Та брат зупинився, зрештою, не тільки для того, щоб покликати мене. Він вирішив, напевно, що далі йти на лижах уже не можна. Приховане під снігом каміння було занадто небезпечне, і якби ми пошкодили лижі, то були б зовсім безпорадними в лісі. Прикріпивши лижі за спиною, ми пішли далі. Тільки тепер я збагнув, чому мені здавалося 2 дні тому, що воїни, які йшли до перевалу, часом ніби зупинялися на місці. Почався найважчий відрізок дороги. Підйом ставав дедалі стрімкішим. Обабіч нашої дороги виростали щораз крутіші скелясті схили. Танто не прискорював і не сповільнював кроків. Але давалася в знаки втома. Ми обидва важко дихали. Пара з рота замерзала в морозному повітрі і осідала інеєм на віях та бровах. Зі скронь та лоба почав катитися піт. Та найгірше було те, що на такій висоті нам почав дошкуляти гірський вітер. Спершу він був не сильний, але щоразу міцнішав і ставав навальнішим. Він то бив нас у спину, то забігав збоку, часом сипав пригорщами сухого снігу просто в вічі. Танто знову зупинився. Я спочатку не зрозумів причини, але придивившись, збагнув, чому мої ноги вже давненько провалюються в сніг. Я йшов тепер лише по сліду Танто. Праворуч, на стрімкому схилі, залишилися останні сліди тих, які довгими сутінками вночі та наступного дня намагалися відшукати засипаних снігом воїнів. Ми обходили дорогу лавини. Над нашими головами височила скеля орлів. Десь тут лишився Овасис. Десь тут лежав жовтий мокасин. Веселий і хоробрий мисливець, швидкий, як молодий олень. Мені не хотілося дивитися вгору. Іноді здавалося, що ми вже зовсім близько, що ось-ось перед нашими очима розкинеться простір вільного краю. Тепер ми йшли вже зовсім повільно. Танто дуже обережно вибирав дорогу. Перш ніж ступити крок, він пробував сніг ратищем списа, і все ж не раз брат провалювався в присипані снігом розколини. Дедалі міцніючий вітер рвав прикріплені за спиною лижі, намагався змести нас зі схилу. Кожні 15-20 кроків ми зупинялися відпочити. Над нами нависали кам'яні, помережені сріблястим снігом, стіни скелі орлів. Де ж перевал? Праворуч від нас над краєм розщелини, по якій учора скотилася лавина, і по лівому боці, якої піднімалися ми, великим козирком нависав сніг. Його не змогла звалити навіть учорашня лавина. Може, чекає нас? Розщелина щораз більше звужувалася. Вона була вже така стрімка, що ми, власне, не йшли, а повзли по засніженій, обледенілій кручі. Я задихався. Але ні Танто, ні я не зупинялися ані на мить. Ми не знали точно, скільки лишилося до перевалу польотів стріли. 1, 2 чи тільки півпольоту. Правда, мені здавалося, що не більше, ніж півпольоту.
Проте це могла бути звичайна омана, хитрий підступ гірських духів. Одне ми знали напевно. Ми зараз у найнебезпечнішому, смертельно небезпечному місці нашої дороги. І тому нам не можна зупинятися ні на хвилину. Кожен крок на ціну життя. Кожна мить теж. Нарешті перед нами постала величезна брила, яка закрила навіть вершину скелі Орлів. Брилу треба було або обминути і підійти таким чином під сніговий козирок, або спробувати видертися на неї з того боку, що прилягав до прямовисної скелі. Танто роздумував тільки мить. Засунувши за пояс рукавиці, він вийняв ніж і почав видовбувати в обледенілій поверхні брили приступки для рук і ніг. Брила здіймалася перед нами майже прямовисно. Я дивився на неї, мружачи очі. На перший погляд, підйом у цьому місці був би не страшний, якби не те, що при падінні з обмерзлої поверхні брили ніхто вже не зміг би втриматись. Покотився б глибоко вниз, розбудив би лавину і власну смерть. Я стояв поруч Танто. Між підніжжям брили і скелею була досить широка щілина, в якій можна було зручно примоститися. Танто вирубав уже три приступки і піднявся по них на висоту людського зросту. Він саме видовбував четверту приступку, вчепившись у скелю, мов дятел у дерево, коли я зовсім випадково глянув угору, і серце моє похололо від жаху. «Спускайся вниз, Танто! Спускайся вниз!» Відчайдушно закричав я. На щастя, він послухав мене і, не вагаючись, шугнув униз. Я підтримав брата рукою, і він миттю втиснувся в щілину між скелею Орлів і підніжжям брили. Ми зіщулились, а над нашими головами почав щораз грізніше наростати гул розбудженої лавини. Саме тоді, коли я подивився вгору, то побачив, як поволі, але невблаганно відламується сніговий козирок, як осувається він над брилою, як пориви вітру підхоплюють хмарки білого пилу, як над нами починають пливти снігові струмки. Нас оповила пітьма. Скільки це тривало, не можу сказати, бо ні про що не думав, нічого не бачив. Я навіть не одразу збагнув, що нас захищає власне брила, яка здавалась нам нездоланною перешкодою. Ми опинилися зненацька в самому серці гуркітливої, чорної, як ніч, бурі. Чули, як над нашими головами перекочується грім, схожий на гуркіт великого водоспаду. І все ж снігова лавина не зачепила нас, не задушила. Грім прокотився вниз у долину. «Танто!» – прошепотів я. Його голос пролунав гучно, і в ньому бриніла величезна повага. «Дякуємо тобі, батьку Овасес!» Відгомін лавини завмирав унизу. Ми виглянули з нашої схованки. Козирок над розщеленою зник, а сніг наче хтось вимів, і розщелена зараз блищала своїм кам'яним дном. Тепер можна було обминути брилу. Танто пішов першим. Я ще на мить затримався, щоб поправити лижи на спині. Танто зник за брилою, і тоді я почув його крик. Я завмер, але не від страху чи слабості. Просто по братовому голосу, по безмірній радості, яка бриніла в ньому, здогадався, що Танто уже на перевалі, що перед його очима відкривається світ волі. Широкий, як пуща, срібний від замерзлих озер і річок, ясніючи білим блиском снігу, наче усмішкою молодої дівчини. Я ніколи не чув пісні прекраснішої, ніж голос Танто тоді на перевалі під скелею Орлів. За хвилину я стояв поряд із ним. Навколо шаленів вітер. Перед нами до каньйону мовчазних скель спускався засніжений схил. А далі, за невисоким пасмом порослих лісом узгір'їв, виднілася пуща,
Наша пуща. Вітчизна вільних людей. Наша вітчизна. Дякуємо тобі, дякуємо батьку Овасе. Чи розповідати вам про два наступних дні дороги до Ведмежого озера? Коли я нині намагаюся відновити їх, то, власне, пригадую почуття величезної радості. Правда, ми виконали тільки частину великого завдання. Ми мали остерігатися, щоб не попасти до рук білим, щоб сховати свої сліди або принаймні заплутати їх. А крім того, як зустріне нас товстий купець? Чи допоможе нам? Чи не злякається він людей білої змії та помсти білих панів? А ми? Чи зможемо ми повернутися в долину солоних скель із їжею? Чи по дорозі назад злі духи перевалу не помстяться нам жорстоко за свою першу поразку? Все це правда, бо саме ці думки тривожили нас тоді. Лише сьогодні я добре розумію, що перехід через перевал – то лише початок. Лише наша перша перемога в довгій і небезпечній боротьбі. Але тоді, нам здавалося, що ми зробили майже все. Ми повірили в заступництво Овасиса. Повірили, що його дух-покровитель сприятиме нам в усіх найтяжчих починаннях. Ми були певні, що коли нам вдалося переступити той кам'яний поріг під скелею орлів, то все інше вже буде легко, мов полювання на молодого ведмедя. Власне тому я небагато запам'ятав з дороги до Ведмежого озера. Дорога тривала два дні. Спали і відпочивали ми тільки раз, і то недовго. Останню добу ми йшли крізь завірюху. Того дня Танто вбив ножем лютого вовка-самітника, а мені пощастило під вечір застрелити двох жирних кроликів. У першу ніч дерево, на якому ми спали, оточили вовки. Але, на щастя, з півночі почувся другий вовчий клич, і зграя подалася туди. Другої ночі, коли не вщухала куртовина, ми загубили дорогу і до світанку блукали по пущі, даремно шукаючи русло невеликої річки, що впадала у Ведмеже озеро. Набрели на неї тільки вранці. І нарешті, надвечір третього дня, ми вийшли до північного берега озера. У темряві, що швидко западала, заблищав на протилежному боці маленький вогник. Танто звелів мені зачекати. Він повинен був перевірити, чи товстий купець сам, чи немає в нього людей вапнап-ао. Коли брат повернувся, була вже ніч. Я ж, чекаючи на нього, заснув. І, мабуть, спав, коли ми йшли до оселі товстого купця, спав, вітаючись із ним, спав, коли вперше за 4 дні їв гарячу страву. Бо нічого до пуття не пам'ятаю. Нічого, крім стіни з колючого снігу і нічної темряви, серед якої мені підморгував тільки червонуватий вогник, маленький, мов зірочка, скинута Кейвейкеєном на землю.